гормональну терапію, да, яка дозволяє підтримувати себе молоденьким так. і тугеньким. Та ти ж як питаю? Людина, яка ходить у зал, то ти не знаєш. Це я для себе вже тепер питаю. Так, то звісно, що з віком у нас просідають у когось тестостерон, у когось естрогени, у когось пролактин, у когось ще щось. Треба вимірювати свої гормони і тримати їх на такому рівні, щоб бути молодим, свіжим і енергійним. Тому що все, що з нами стається після 40, після 50 років, то все гормони. Просідають гормони і валиться все. Кості страждають, страждає шкір. Коли людина молода, в неї високий рівень гормонів. Коли вони пропадають, я не кажу, що треба гормони пити, і що треба бігти кудись, закупати самому. Цього ніколи робити не можна. Це треба йти до ендокринолога. Він повинен взяти кров, виміряти, пити ваш особисту гормональну терапію, якщо вона вам потрібна. Дуже багато людей бояться цього і кажуть, ось нам не треба, ми хочемо старіти. Як старіється? Старіти на здоров'я ми не будемо.